чути спів над плаєм. Це вітання лине з синіх гір. Надвірнянці щиро вас вітають, віддають вам свій низький уклін. Згідно з вечею гостинності нашого народу, делегацію міста Кронову Республіки Чехії зустріли короваєм на вишитому рушничку, священним українським хлібом, завзятими троїстами, музиками і сердечним вітанням на надвірнянській землі. Міждержавний захід такого високого рівня, як п'ята річниця підписання угоди, розпочався державним гімном країн України і Чехії. У далекому 2011 році підпис під угодою про побратимство між українським містом Надвірна і чеським містом Кронов поставив, як відомо, надвірнянський міський голова Зіновій Андрійович і староста Кронова Альона Крушинова. Місто Надвірна з 1996 року інтенсивно приймає участь в реалізації міжнародних проєктів і саме основне прийняття тих чи інших міжнародних делегацій, які споріднені своїм корінням, історією, своїми традиціями, обрядами. Були узгоджені дати підписання між містом і районом з містом побратимом Кронов. І саме 25-28 жовтня 2011 року, як історичний день для Надвірнянського району, міста Надвірна і міста Кронов, була підписана угода про співпрацю. За 5 років ділових візитів до міста Кронов надвірнянці вивчили всю інфраструктуру цього чеського міста, і зараз ми з легкою обережністю можемо сказати, що у Надвірнянському районі уже досить багато робиться по-європейськи, тобто якісно. 27 жовтня 2011 року відбулася знакова подія як для міста Кронова, як для міста Надвірної, так і для Надвірнянського району. Була підписана угода про співпрацю, і, як на мене, вона охоплює дуже багато сфер життєдіяльності як міста Надвірної, так і міста Кронова і Надвірнянського району. Наш авторитет у європейців зріс небувало після того, як українська армія нанесла військовий удар по російських дивізіях, які забрели на нашу територію. Європейці просто вражені такою сміливістю української нації, яку в Європі однозначно вважають героїчною. На рівні співпраці громади Кронова і Надвірної ми повертаємо історичну справедливість, тому що Україна була насильно вирвата з тої європейської сім'ї. І через довгі, тяжкі часи тої боротьби ми доказуємо, що все-таки той європейський напрямок України, він здійснюється тут, на місцях, не декларативно, а реально. Ми багато чого реалізували, багато чого ми плануємо ще реалізувати. Теж ми уділимо згодня, а так і ще плануємо уділити. Дякую за підтримку під час Революції Гідності та реабілітацію наших хлопців, які пострадали як під час Революції Гідності, так і війни на сході України. Усі виступи на урочистих зборах з нагоди підписання угоди про побратимство міст і співпрацю закінчувалися словами «Слава Україні! Слава Чехії!». До речі, чеська мова, як слов'янська, дуже близька до української і однозначно зрозуміла. Протože 5 лет není сице довга доба, але ділі нас... 5 років нашої співпраці – це не є вже так багато, але це завжди трохи нас відділить, тому що це є все-таки відстань 700 кілометрів. Партнерську смову, в якій ми се завазали, що будемо усилувати... Партнерську основу будемо обговорювати у міській раді і про ці зміни, які були підписані в жовтні. Následující 2 roky jsme věnovali především vzájemnému seznámení se, ať už... Naступних 2 roky budeme s vámi obhovorovat spisek těch problém i te, co my vже зробили. По щиросердечності і глибокій душевності чехи теж дуже схожі на українців. Я вже на Україні 4-й раз, а мені оправду дуже-дуже подобається, тому що тут живуть милі люди. А там, де багато
жили в Литии, как на Вьетнамском районе и на Вьетнаме, как таковое, так я сам тады очень счастливый. Я вчера сказал, что я хочу про Украину мир. Мир, чтобы было можно жить, а про наши малые дети выбудовать новую красную землю. Землю без войны, таковую, чтобы си заслужили жить в миру на целом свете, главное на Украине. Я вам желаю, чтобы се вам подарило co nejdříve udělat мир, abychom se cítili všichni tady tak šťastně, a já vám přeji все nejlepší, красивый живот на Украине. Чеська делегація уважно вислухала ознайомчу довідку про Надвірнянський коледж, в якому і відбувалися урочисті збори. Коледж Надвірнянський носить назву, це дуже приємно для нас, надвірнянців. Входить в структуру Київського національного транспортного університету. І в коледжі ведеться підготовка з 10 спеціальностей, як автомобільного напрямку, це 4 спеціальності економічного, підготовка комп'ютерного напрямку і юристи. Навчальні корпуси, спортивні площадки і інші будівлі розташовані на 8 гектарах, які нам надав місто, і на цих 8 гектарах землі розташовано 5 навчальних корпусів, допоміжні корпуси, спортивні площадки, в тому числі і цей центр дозвілля студентів, в якому ми знаходимося. Керівництво міста Надвірної і Надвірнянського району вручили усім членам чеської делегації подяки за особистий вклад у зміцнення дружби двох міст-побратимів. А студенти Надвірнянського коледжу вразили гостей прекрасними художніми виступами рівня класики.